Привіт! Сьогодні ми починаємо вивчати Passive Voice. Це наша пасивна застава, коли дія проводиться над чимось або кимось. Помилка вважати, що це просто переворот з активної застави, хоча технічно це майже завжди можна зробити. Але ми використовуємо пасив тоді, коли нам невідомо, хто виконує дію, або коли це зовсім неважливо. Причому це можна навіть згадати, але все ж. Як він будується загалом? Формула виглядає отак: to be плюс дієслово у третій формі. Тобто в теперішньому може бути am is are плюс дієслово в третій формі, у минулому was were плюс дієслово в третій формі, у майбутньому буде will be плюс дієслово в третій формі. А на місце підмету ми ставимо ту людину чи предмет, над яким проводиться дія. Воно стає підметом і дослівно виходить річ якась або людина, потім to be, тобто являється бути, і третя форма дієслова відповідає на питання якою. Річ являється якою. На першому блоці ми брали нові слова відразу з дієсловом to be. I am tired, not to be tired. Технічно це теж пасив. Я являюся втомленим. Але тоді ви б заплуталися в цьому. Так як такі фрази зустрічаються на самому початку вивчення, я їх давала в такий спосіб. Тепер ми потихеньку почнемо розбиратися докладніше. Почнемо розглядати з Present Simple Passive Voice. My TV is broken. Мій телевізор зламаний. Неважливо, хто його зламав або він сам зламався, важливий сам факт. Food is not overcooked. Їжа не пригоріла. Неважливо чому, але не підгоріла. Is a lot of rice eaten in Asia? Питання. Чи багато рису їдять в Азії? Іноді ми все ж таки хочемо додати, хто виконує дію або за допомогою чого. Тоді акцент залишається на самої дії, на чимось, а додаємо цю інформацію ми через прийменники by або with. This meal is made by my grandfather. The river was cleaned by people. The wood was destroyed by fire. Тут ми використовуємо прийменник by, оскільки він відповідає на питання ким, чим. Щось, що може виконувати дію. А якщо нам потрібно уточнити за допомогою чого? Інструмент, матеріал, зброя, то ми використовуємо прийменник with. Sausage is cut with a knife. Flowers are cut with a scissors. He was killed with a gun. Ще треба не забувати про прийменники. Особливо, якщо українською речення з нього починається. Ми вже тренувалися ставити їх у кінець речення на першому блоці під час побудови питання. Тут буде те ж саме, але і в плюсі. The doctor is sent for each time. Або each time the doctor is sent for. Як завжди, обставини часу можуть бути і в початку речення, і наприкінці. Але найважливіше те, що після дієслова залишається прийменник. Ми, коли перекладаємо українською, він виходить вперед. За доктором посилають кожного разу. В англійській речення не починається з прийменника. Він піде у кінець після дієслова. Ще, наприклад, they are often laughed at. Теж прийменник пішов після дієслова. Ми сьогодні брали нові слова з прийменниками, будемо тренуватися утворювати пасив і не втрачати їх. Скоро побачимося. Пока-пока.